Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. Степанець з вами в етері. І сьогодні ми здійснимо чергову вилазку в один із київських спальних районів під назвою Позняки. Позняки вважається одним із найбільших, найгусто населеніших масивів міста Києва. В свою чергу, він входить в конгломерат так званого ПОХа. Тільки ПОХ мається на увазі не скорочення від нецензурного слова, а всього-навсього об'єднання районів Позняки, Осокорки, Харківські. Але в першу чергу ми поговоримо сьогодні про прадавні українські Позняки. Село з понад 400-річною історією, рештки якого подекуди трапляються тут, на теренах цього масиву. Село, яке дало назву цьому великому густонаселеному районові, село, яке могло б стати другим Вілково або навіть Венецією, але, на жаль, не стало. Зараз ми знаходимося в районі вулиці Княж Затон, яка і була, в свою чергу, південним кордоном села Позняки. Прийнято вважати, що місцевість починається від однойменної станції метрополітену Позняки, але це не є так. Відкриття в 1994 році цієї станції метрополітену трошки змістило акцент та сунуло межі реального історичного терену Позняків. Насправді, це величезне село, одне з найбільших лівобережних сіл Києва, в сучасних його межах. Починається приблизно від сучасної вулиці Княж Затон і сягає на північ залізниці і Дарницького шосе. Сьогодні ми здійснимо мандрівку історичним тереном Позняків. Також варто зазначити, що історично в українських селах не існувало вулиць. Це є вже таким собі надбанням комуністичної доби. Історично села, сілища, села, поселення, там містечка ділилися на кутки. Кожен куток мав історичну назву, яка пов'язувалась або в першу чергу з прізвищами просто місцевих поселенців, або з якимись історичними особливостями, або з легендами, бувальщинами. Так, наприклад, Позняки ділилися на купу різних куточків. Гай, Бесарабочка, Нове село, Старе село, Красниця, Острів і так далі. Цих всіх вулиць не було. Назви сучасним вулицям Позняків давали вже наприкінці 80-х, початку 90-х років, коли почалося будівництво цього величезного житлового масиву. Цікаво, що тоді були залучені історики, які й запропонували для цього, для нового масиву, історичні назви. І дійсно, сучасні назви вулиць місцевих, таких як, наприклад, там Урлівська, Княже Затон або Срібнокільська, вони мають історичне коріння, так як вперше ці місцевості згадані ще 400 років тому в земельних актах володіння Петра Могили на лівому березі. І дійсно належали тодішнім Познякам. Але зараз вам ніхто не скаже, де насправді знаходився Княж Затон. Можливо, він знаходився взагалі в кілометрі від цієї самої вулиці, яку ми прийнято вважати Княжем Затоном. Або той самий Срібний Кіл, або та сама вулиця Урлівська. Проте історичні куточки села, які подекуди збереглися, і ми сьогодні вам їх покажемо, вони мають цілком 100% історично справедливі назви, яким щонайменше по 200 років. На початку 80-х років було розроблено новий генеральний план забудови міста Києва, який передбачав розвиток і засвоєння міста на лівому березі на південному напрямку.
почалося проєктування проспекту Бажана, який, в свою чергу, мав сполучити крізь Південний міст, відкритий в 90-му році як один з останніх подихів Радянського Союзу. Південний міст став найбільшим з останніх проєктів Радянського Союзу, одним із найбільших мостів Радянського Союзу. З одного боку проклали проспект Бажана з лівого берега, з правого берега вулиця Перенослобіську. І саме завдячуючи оцим от новобудовам, оцим новим проєктам, стародавнє українське село Позняки, яке існує вже 400 років, було приречене на поступове знищення. Активне будівництво масиву почалося з кінця 80-х років. Але так вийшло, що основна його розбудова припала вже на добу незалежності, коли у людей з'явилася приватна власність і, відповідно, з'явилася можливість відмовлятися від тих чи інших пропозицій, які їм надавала влада. Якщо, наприклад, ми беремо інші історії, такі ж самі на лівому березі, наприклад, село Микільська Слобідка на лівобережному масиві, так, там ніхто нікого не питав, просто руйнували, будували. А в Познякам поталанило трішки більше. І саме через це ми можемо побачити тут, прямо серед багатоповерхівок масиву, оці так звані ями. Чому ями? Тому що масив будувався на піску, на незатоплюваній відмітці, щоб його не затоплювали повіді дніпровські щовесни. Через це на спеціальній штучній гідроподушці на 5-6 метрів намивався пісок і змінювався повністю докорінно, докорінно змінювався первісний рельєф масиву. Ми зараз знаходимося в самісінькому центрі колишнього села Позняки, так зване Старе Село. Звідси все починалося ще 400 років тому. А місцеві мешканці взагалі вважають, що, я маю на увазі корінних позняківців, вважають, що історія села набагато-набагато старіша, і вона сягає ще ледь не часів Київської Руси. Тобто йому, за їх баченням, вже майже 1000 років. Так чи інакше, все починалося тут, в так званому Старому селі. І от від Старого села ми бачимо рештки, зокрема, збережена вулиця, фрагменти збереженої вулиці Батуринської, вулиці села Позняки, яка зараз на мапі Києва фактично не існує. Проте в окремих дворах серед багатоповерхівок Позняків можна побачити оці от ями. Ця яма на Батуринській найвідоміша з ям. У свій час один з іноземних режисерів, здається, з Чехії, можете поправити мене в коментарях, або з Польщі, навіть відзняв тут короткометражний мікрофільм і виграв перше місце на фестивалі DocuDays. Тут проживає сім'я корінних познаківців. І таких випадків тут досить багато. Сьогодні ми зберемо в одне велике гроно рештки села Позняки, і ви зрозумієте, наскільки це було велике село, і що від нього реально залишилось. В першу чергу, цей фрагмент села славиться тим, що місцеві мешканці, місцева родина продовжує натуральне господарство, як і познаківці декілька сотень років тому, і тримає тварин. Років 5-6 тому можна було навіть побачити тут свиней. Ну, зараз їх вже прибрали, знову-таки, через санітарні норми. Візитною карткою цієї ями є велике скупчення кіз, з якими охоче фотографуються всі навколишні мешканці і вважають це ледь же не своєю такою достопримічательністю місцевою. Зараз ми підійдемо до цих кіз і трошки з ними познайомимося. Ще тоді, коли тут була повінь, ми ж пережили повінь, в 70-му, тут декілька було повіні, але в 70-му це якраз, коли ми були такими, що ми все пам'ятаємо. На цьому озері, де зараз роблять якимись будуть, такі 10 будинків, чи 6, чи 7 будинків для цих, ну, для якихось малоімущих, щось вони ж забирають землю безкоштовно, засипали повністю озеро. Але сусідка Віра Цимбаленко, Голуб, до сих пор там живе, а ви її теж не знаєте, Голуб Лена? Це
Це не там, де вулиця Позняківська? Вулиця Позняківська, вона одна внизу, 10 соток у бетоні. Вона, ну так нас уже можна по пальцям перерахувати. Залишилося тільки телюків згадати. А скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте якісь легенди от місцеві, саме от позняківські? Як? Позняківські легенди саме, от, про, ну я от чув там в музеї про монаха Позняка там розповідали. Ну от саме, бо ж цього стародавні, йому там хто знає скільки сторіч. От якісь легенди Бувальщини, що у вас тут от таке, от там, може, якісь може місця, історії, якісь. Місця, може, якісь, які вважалися, знаєте, такими от містичними або нечистими. От я знаю, що було, наприклад, озеро, да, там прірва називалося, там воно є шматочок. А чому така назва, от, наприклад? І ви знаєте, я вас розчарую, напевно. Я, в принципі, дуже реальна людина, реалістична. Ну так. Абсолютно. Навіть якщо є, воно від мене відскакує. Ясно. Я ніколи нічого такого. Ну, єдине, що, ну, цим міфічними точно нічого. А про озера, ну, що хотілося б тільки сказати. Що просто, що озера засипані. Одне озеро біле було, отут далі. Це було ця Срібнокільська. Там, де метро зараз, у Сокирки. І там стоїть будинок, який саме на озері. І от він тріскається безпреривно. Що вони не роблять? Вони хотіли навіть виселяти звідти це людей. Там, де... Моя мама ловила рибу, щуки руками. Вона, а тому що наше озеро, воно розливалося, потім воно мілила ця вода вся. І коли ці щуки через малесеньку таку от ручейок, який там соєдняв з Дніпром, там воно ж через багато так всяких йшло. І вона ловила рибу руками, і нам це все, і я, це мені якось, мені 70, а мамі тоді було, ну скільки, я жила маленька зовсім. І вона нам все показувала, наскільки було це все чисто. Наскільки це все зберігалося, і зараз цього всього нема, і як це все можна було знищити. Ось за моєю спиною та сама друга бетонна яма. Ну, в даному випадку місцеві мешканці, скажімо так, більш адаптовані до урбанізованого проживання. Вони не розводять кіз. Вони не своїй приватній дідівській землі, яка досталася їм ще з нащадків монаха Позняка, зробили приватну парковку для страждаючих від дефіциту паркінгу будинків багатоповерхових Позняків. Ось він, непарний бік вулиці Батуринської. Зверніть увагу, що тут, на відміну від тієї ями, які ми були попередній раз, тут ще і все взяте. От такий от бетонний мішок. Тобто наскільки сильно змінився рівень корінного ґрунту в цьому селі з 80-х років, коли почалося будівництво багатоповерхових Позняків. Ще якихось 20 років тому тут проходила вулиця Тальнівська, названа на честь українського містечка Тальне. Це була центральна вулиця, яка з'єднувала Позняки з усім світом, тому що дістатися сюди можна було до будівництва Південного мосту або на човні, або на автобусі, який сюди запустили тільки в 1950-ті роки. Вулиця Тальнівська була прокладена як шосе Позняківське ще в 1788 році. У будівництві цієї вулиці приймали участь не тільки корінні позняківці, але їм допомагали і всі мешканці навколишніх сел, включаючи такі віддалені населені пункти, як то село Вишеньки. В подальшому ці місцеві споплюжили назву цієї вулиці з Позняківського шосе на Соше, тому її просто всі називали Соша. Тут ще в 2005 роках можна було побачити, як такий неуклюжий автобус номер 42 повзе крізь бетонні джунглі всіх оцих от новобудов і старих позняківських хат. Якщо ми пірнемо в історію ще глибше, в старі часи саме десь отут, обабіч шосе, Соше, знаходився стародавній цвинтар, де ховали позняківців. До речі, про другий цвинтар ви можете подивитися Позняківський в нашому відео попередньому, одному з наших попередніх відео, присвячених забудованим цвинтарям Києва.
Там ми показуємо точне місце другого цвинтаря Позняків. А зараз йде мова про перше, найстаріше корінне кладовище, де, можливо, був похований отой самий легендарний Позняк-монах, який заснував село Позняки. Цей цвинтар, на відміну від того, що був на Григоренка, знищили не більшовики, його знищили вешні води Дніпра, які розливалися і змивали з собою мерців. Через це в подальшому цвинтар перенесли і тут влаштували пасовище. Тому серед селян ця місцевість також фігурувала як пасовисько. Або цвинтар її називали. Куди йдеш? На цвинтар або на пасовисько. Поряд був город Оврама Ремеза, місцевого мешканця, на якому на цьому городі зберігалися рештки поховань ще до початку нульових років, уявіть собі. От. Також тут була церква Успіння Богородиці, яку знищили безбожні більшовики, і в наш час її відновили. Щоправда, вже в такому суперечливому архітектурному стилі, притаманному Росії. Бачите, тут є такі собі мотиви від храму Василя Блаженного Російської Федерації. Тобто ця церква знаходиться адресно на вулиці Урлівській. Тобто ця місцевість називалася цвинтарем, пасовиськом або городом Оврама Ремеза. Або Ремезів куток це називали. Знову-таки, як я вже казав, ці кутки називалися за прізвищами першопоселенців. Також проходила тут Соша. Тобто це один з таких дуже важливих пунктів в історії села Позняки, де ми знаходимося з вами зараз. Ось, дивіться, це те, через що Позняки називають бетонними джунглями. Але є от такі от острівці з тих людей, які по тим чи іншим причинам не захотіли покидати рідне обійстя, батьківську хату. Хтось захотів отримати компенсацію, прописав туди всіх родичів, а хтось є просто, от як Юрченко родина, так, патріотами свого села, своєї хати. І от дивіться, це все бетонні новобудови. Серед них такий от острівець. От уявіть собі, що через стійкість місцевих мешканців будівельникам, забудовникам довелося закатати в бетон цю хату і трошки змінити свої плани будівництва. Тобто не поставити тут ще одну чергову свічку, а залишити таку ямку. Тільки уявіть собі, що в повоєнний час, після Другої світової війни, діти з села Позняки всі збиралися на навчання в хаті одного старожила, діда якого називали Чірва, на вулиці сучасній Драгоманова. І це виглядало так, що просто дід лежав на печі, і там 20-10 дітлахів вчилися прямо в його хаті, а він поряд лежав при свічках, дивлячись на ікони. А зараз на Позняках розташовується одна з найбільших шкіл в Україні, яка вміщує понад 2,5 тисячі учнів. Її номер 329, так, здається? Ну, it doesn't matter. Також Позняки часто називають бетонними джунглями. І ця назва дійсно відповідає правді. Але місцями вони не тільки бетонні, але і реально тропічні. То від собі просто у дворі на Позняка росте справжній банан. Плодів не дає, але можливо, що варто почекати пару років і все буде. Хто не вірить, що це банан, ми зараз можемо провести експеримент. Взяти чарівну програму SIG від National Geographic. І ось. Бачите, рот банан. Тут була велика кількість озер, вже як підтвердила Наталя Дмитрівна, старожилка села, що багато озер були засипані, але дещо все ж залишилось. Так от ми зараз будемо з вами
форсувати через крізь стародавню переправу. Місток такий, ще, який ще існує тут з незапам'ятних часів. Будемо переходити через озеро Жандарка. Така назва пов'язана з прізвищем місцевих поселенців, жандарів. Чи жандаровичі якихось, точно не пам'ятаю, вже мені розповідали. От. Але також місцеві називали це озеро ще й річкою. Тому що одна з частин озера, це було не що інше, як частина річки Позняківка, яка відокремлювалася від Дарницького Рівчака і протікала тут крізь село Позняки, розділяючи його на стару та нову частини села. Ось цей місток, він тут існує дуже давно. Бачите, тут ще через нього справді переходити трошки лячно. Поперил немає. І з цієї сторони це в нас вже починається так зване нове село, частина Позняків, а з тієї сторони це старе село, де ми з вами щойно побували. І ми виходимо до Буріка. Що таке Бурік? Бурік – це перший мікрорайон Позняків, який почали будувати ще в 70-ті роки, коли ще навіть не існувало ніякого генерального плану забудови тут великого масиву. Тут було збудовано підприємство з відповідною назвою. І перші будинки на Здолбунівській за моєю спиною були тут здані ще в 1975 році. І ці будинки тривалий час, нормально співіснували з селом Позняки, але місцеві називають цей район Бурік, тобто перший мікрорайон Позняків. І тут існує школа номер 11, яка була підшефною школою цього самого заводу «Бурівєсник». І тут на цій школі знаходиться музей «Родинний гай». Це і є краєзнавчий музей села Позняки, де ретельно зберігається дбайлива вся історія від корінних мешканців, старожилів, про історію, бувальщину та легенди цього села. Зокрема, там розташовуються в цьому музеї є численні макети, ювелірно зроблені з дерева, вирізані вручну. Наприклад, є повноцінний маленький макет села Позняки, вирізаний вручну з дерева, з усіма хатами, деревами, озерами, вулицями і так далі. А це більш сучасний місток крізь озеро Жандарка. І от це саме Жандарове озеро. Тут навіть дехто примудряється купатися в літню пору року. Бачите, тут всілякі птаство плаває різноманітне. Тут на берегах Жандарки причаїлося ще декілька корінних вулиць Позняків. Бачите, рибалки сидять. Ну і величезний недобут Войцеховського закинутий, скандального забудовника, який тут, звичайно, псує картину озера дуже сильно. Заради вас, заради класного відео, ми зараз, блін, заліземо на цю недобудовану хренову висотку, щоб зняти Позняки до висоти пташиного польота. Знизу вулиця Бойка Івана, це теж решки села Позняки. В задньому плані кусочок Бесарабочка, який ще збережений відносно. Там живуть корінні мешканці села, роми. Та вон вже будується, зводиться багатоповерхівка. За ними Березняки по курсу, масив, теж про нього колись знімемо. І, звичайно, комфортан, який просто не можна за його цими райдужними кольорами не вплутати просто ані з чим. Зараз ми направляємося в північну частину села Позняки. От, так звану Убідь. Це один з найтаких от збереженіших фрагментів цього стародавнього села. Хатина, от бачите, вулиця Івана Бойко. Хатина біленька, як сметана.
Шевченків край, Шевченкова хата. І навіть стовби дерев'яні стовбичать. Ще з часів монаха Пазняка, бачите? Щоб мене струмом не шарахнуло. Отака. Отакої. Покажемо вам одне таке цікаве місце, яке тривалий час було в об'єктиві громадськості широкої. Це зараз все позаростало тут. Так зване озеро Качине за нашими спинами. Скандальна ділянка на Позняках, яку планували до забудови і будівництва тут багатоповерхового житлового комплексу. Але вдалося зберегти цей шматочок живої природи. Ось вона за моєю спиною, це озеро Качине. Отой будинок, де ми щойно були, багатоповерховий. І навіть сам Олег Ляшко врятував це озеро від забудови. Насправді це не озеро Качине, це вже була сама назва, вигадана активістами, щоб створити такий потужний інформаційний привід. Це фрагмент або рудимент села Прірва, Васильківська Прірва, яке лежало тут. Було оповите різноманітними легендами, і страхіттями про безодню, яка там криється під його водами. Зараз ми вам покажемо, де озеро Прірва розташовується зараз, а оце от рештки Качиного, рештки Прірви у вигляді новоназваного озера Качиного. Ось ми вже знаходимося в північній частині села. Це така найекзотичніша місцина, де максимально збереглася природа, хоча тут і багато сміття, але тим не менше оцей шматок, який називався Бесарабочка, в народі тут майже як в Києві Бесарабка, або Могуча, напевно, що тут жили кремезні мужики, от. Він зберігся, цей шматочок, найбільше за все разом з сусідньою Убіддю. Сюди цивілізація дуже-дуже поступово доходить. Будемо сподіватися, що вона ще простоїть. Хоча, чесно кажучи, я навіть свій час тут робив фотографії, і до мене підходили місцеві там, ледь не благали, щоб я їм хоча якесь світло пролив на майбутнє. Тому що все-таки є загроза того, що тут все буде перетворено на от такі, от як позаду мене, бетонні джунглі. А зараз, друзі, торкнемося дуже важливої теми. Нищити природу Позняків почали ще задовго до будівництва масиву. В перші повоєнні роки Києву конче не вистачало енергії, не вистачало житла, все було в руїнах. Через це міська влада намагалася пришвидшити максимально всі процеси, які відбувалися. На початку 50-х років на лівому березі став один із найпотужніших на той момент енергетичних об'єктів – Дарницька ТЕЦ. Вона працювала на вугіллі, тому відходи вугільного шлаку оцього після згорання його треба було кудись направити. І не вигадали нічого краще, ніж по підземній трубі, 3 кілометра від самої станції зробити відстійник просто в одному з живих озер Позняків. Так утворилося озеро Гарячка, сумно відоме озеро. Тоді це можна було дуже легко все скрити, тому що тут особливо мешкали звичайні селяни, кому вони були потрібні, хто про них піклувався. От, але в наш час до цього озера притул наблизилися житлові будинки. І ось так вони співіснують разом і досі.
Був навіть період, коли тут не було цього паркану, і можна було спокійно зайти на оцей от вугільний відстійник. От. І побачити рештки згорілого цього шлаку, емульсії оцієї відпрацьованої. А зараз знаходиться буквально в сотнях метрів з протилежної сторони житлової будинки. Влітку вся ця розпечена лава висихає в цьому озері, охолоджується і починає поступово перетворюватися на такий дрібнодисперсний пісок, який розлітається, і люди цим дихають. І це є один із дуже небезпечних таких канцерогенних елементів, який може призводити до захворювання, онкології і так далі. І з однієї сторони це озеро, гарячка, воно народна назва його, а з протилежної сторони жива природа Позняківська. От. І знаходиться озеро Прірва. Тут бачите зарослі хмелю. Тут, не дивлячись на таке страшне сусідство, дихається набагато легше. От, і ці куточки маловідомі, сюди приходять або рибаки, або наркомани шукати речовини захоплені. От, і насправді тут дуже класно. Мешканці Позняків сюди майже не ходять, звичайні. А це реально одне з небагатьох місць, де на цьому багатоповерховому районі можна усамітнитися. О, бачите? Клас. Ось. Ми вийшли на вулицю Затишну. Це і останній із таких от затишних куточків села Позняки, де мало їздять машини. Багато хат збереглося. А ще тут живе багато собак. Коли вони починають гавкати, то вулиця Затишна перестає бути вулицею Затишною. Тому ми будемо дуже тихо йти. Отак. Дуже швидко. Ми фінал нашої з вами мандрівки. Це буде третє кладовище Позняків. Останній прихисток Позняківців і сьогодні. В історії села існувало три різних кладовища. Дійсно, тут досить затишно. Таке враження, ніби знаходишся поза містом, але звуки на задньому плані не дають розслабитись і дійсно складає. Ну, місто воно ніколи не спить. Ох, яка краса, бачите, все просто зелене, все. А на задньому плані на обрії сідає сонечко над правим берегом. Що ж, друзі, ми нашу мандрівку Позняками закінчуємо. Це було нелегко, ми так пройшлися, постаралися для вас. Тож оцініть це відео лайком, напишіть коментар, можливо, якісь спогади, доповнюйте щось цікаве. Ну, обов'язково донатьте нам, ми там створили купу різних систем для донатів. Можете нам купити кофе, buy me a coffee, так? Каву. Можете купити на, можете заслати на Patreon, нам встановили з нашими патронами. Посилати Монобанк, ну, коротше, ознайомитись за посиланнями. Сподіваюсь, було цікаво, і далі буде. Ми з вами розберемо увесь Київ на шматочки.